Різні моменти. У нас, враховуючи, що у нас техніка трошки застаріла, у нас екскаватор 66-го року. Можливо, ми мали би можливість і більше видобувати, чим сьогодні видобуваємо, але от у нас там поламалася одна запчастина, яка не є досить дорогою, і ми тому стоїмо зараз і не проводимо видобутку. А так, як буде, у нас би було краще обладнання трішки, я думаю, що ми закумулюємо якісь кошти і будемо. Скажіть, а на ділянках, які офіційно віддані ДП «Бурштин України», добувають нелегально наші там? Ні. Тобто вони охороняються? Є в нас є 52-е відділення, яке спеціально створене постановою Кабінету міністрів для спеціального для охорони як нашого підприємства, так і дільниці видобувної. І вони відповідно проводять обходи там території нашої території, де є гірничі відвід, де ми маємо, де наша ліцензійна ділянка. І таких речей там не відбувається. Ну, принаймні, керівництво підприємства цього не відомо.